Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні був насичений день. Селектор з військовими та урядовцями. Фронт, наші наступальні дії, результати нашої зброї, нової української зброї, 700 кілометрів. Завдання більше. Важлива новина для передової. Домовлено про поставку в Україну броньованих медиваків великої партії. Те, про що мені говорили воїни, коли ми відвідували бойові бригади. Міністерство оборони сьогодні відзвітувало. Як і завжди, на селекторах були звіти розвідки ГУР та зовнішньої розвідки щодо планів окупантів. Безнадійні у них плани. Провів нараду щодо наступного тижня наших міжнародних заходів. Будуть вагомі речі, вагомі перемовини для України. Ще одна нарада щодо завтрашнього дня. Вже буде 1 вересня, початок нового навчального року. Віце-прем'єр-міністр Федоров та міністр Лісовий разом зі своїми командами готують дуже позитивну новацію для наших школярів, для батьків, для вчителів. Те, що дійсно допомагатиме. Завтра представимо перші деталі. Привітав сьогодні Київську політехніку, 125 років університету. Було надзвичайно приємно та корисно поспілкуватися зі студентами, з викладачами. Що б не відбувалося, освіта завжди буде залишатись тим елементом, який дає силу людям і державі, який дає можливість розвиватися та ставати міцніше попри все. І особливо я хочу подякувати сьогодні тим нашим студентам та викладачам, тим нашим освітянам, які не просто здобувають чи допомагають здобути освіту, а роблять освітній процес таким практичним, який потрібен саме зараз, коли світлий розум наших людей допомагає, зокрема, українській оборонці. Хороші проекти є у наших студентів, сильні проекти. Мінстратегпрому є що реалізовувати. І окремо ще одна річ, провів зустріч із представниками компанії BioSystems. Світ дуже добре знає цю компанію, а наші воїни вже дуже добре знають зброю, яку виробляє ця компанія. Зокрема, артилерію L-119 та М-37, бронетехніку CV-90, дуже потужно. Компанія починає працювати в Україні. Наша мета, щоб всю найкориснішу зброю для оборони можна було виробляти в Україні. І це буде. Вже по певних позиціях виробництво є, а буде по всіх необхідних. Я дякую усім в світі, хто допомагає. Дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради України. Особливо відзначу 47-ма окрема механізована бригада. Дякую, хлопці, за ваше просування вперед, воїни нашої 44-ї артилерійської бригади. Дякую. Дякую за влучність. Слава Україні!